Привіт, друзі! Ви знаєте, що комунікація в бізнесі дуже важлива, і це велика проблема серед українських компаній, про яку ми сьогодні поговоримо в моєму новому подкасті. Нагадую, що ви можете збільшити або зменшити швидкість відео в налаштуваннях. Спочатку поговоримо про проблеми, які існують в цій сфері, про те, що є гарною і поганою комунікацією. В кінці відео я дам вам кращі практики, які я бачив на світовому ринку по професійному веденню бізнесу в сфері послуг. Вперше цю проблему з комунікацією я серйозно помітив, коли спілкувався зі своїм знайомим. Він є власником мережі невеличких фітнес-студій біля дому. Він каже, що постійно наймає маркетологів або агенції для ведення Instagram. Вони виробляють контент, рекламні кампанії запускають, і проте він завжди незадоволений комунікацією. Давайте розглянемо приклади, що саме було проговорено. Тобто, наприклад, він жалівся, що дівчинка забрала доступ до наданих матеріалів відразу, коли він її звільнив. Тобто, він наняв маркетологиню, вона зробила певну роботу, коли він її звільнив, вона просто не віддала йому файли. Або виконавці просто пропадають, не доводять проекти до кінця, не витримують строки здачі робіт, домовленості і таке інше. Ми тут говоримо не про комунікацію з якимись починаючими фрилансерами, а про комунікацію взагалі, адже ці проблеми існують і в корпоративному секторі. Давайте розглянемо ще приклад з корпоративного сектору, що є гарною і поганою комунікацією. У якості прикладу я наведу ситуацію з іншої сфери бізнесу – рекрутинг. Маркетинг і рекрутинг дуже схожі за стилем управління процеси в бізнесі. Обидва процеси мають воронку, фанел, ви маєте контактувати з великою кількістю людей і компаній. І комунікація надважлива в обох процесах. Вона або ламає ринок, або ви його створюєте. І так, в Україні рекрутери дуже часто погано комунікують з кандидатами. І це проблема особливо помітна в сфері IT. Які тут можуть бути проблеми? Наприклад, вони не відповідають кандидатам, ігнорують запити, або просто мовчки залишають чат, не виходять на зв'язок. Вони не повідомляють кандидатам про зміну вакансій, про зміну їх статусу. Якщо кандидата не вибрали, вони просто йому не пишуть. І це все корпоративна комунікація. Як це виглядає, наприклад, у Польщі? Давайте розглянемо, що в Європі комунікація дуже детальна, вони використовують певне програмне забезпечення для рекрутингу, яке автоматизує всі ці листи. Що мені сподобалось, це те, що якщо вас не вибрали на вакансію, вам надсилають лист, де пишуть, що їх рішення не є висновком про вашу кваліфікацію. Тобто в цьому листі вони можуть сказати, що вони вірять, що ви гарний спеціаліст, проте зараз вони вибрали когось з більш релевантним досвідом. Або вони можуть зазначити, що їм пише велика кількість кандидатів, і вони серед них шукають якийсь специфічний досвід. Вони також можуть погодитись з тим, що таких кандидатів мало, і саме тому вони з вами не рухаються. Навіть оця фраза, що ми плануємо не рухатись з вами далі і пояснюється причини якісь, вона вже робить цю комунікацію м'якшою. Зазвичай вони завершують лист тим, що ви можете податись на якісь інші вакансії і вони вас розглянуть. Який висновок з цього? Така комунікація залишає вас в задовільному стані, у вас не буде психологічної претензії до цієї компанії. Спілкування цивілізоване, у вас залишається гарний присмак. В Україні, коли я спілкуюся з деякими моїми знайомими, які шукають роботу, особливо в IT, вони кажуть, що половина компаній українських великих, вона вже знаходиться в їх чорному списку. Тобто вони колись поспілкувалися з якимось рекрутером, отримали таку незадовільну комунікацію і викреслили компанію назавжди взагалі зі свого пошуку. Звичайно, тут ми говоримо про кандидатів, але в маркетингу і в продажах або в іншому спілкуванні з шерхолдерами, з якимись особами і компаніями, з якими ви перебуваєте в спілкуванні на ринку, таке теж може відбуватися. Проблема в тому, що така комунікація ламає ринок. Якщо якась компанія працює на ринку десятиліттями, то клієнти пам'ятають, коли їх образили або було непрофесійне обслуговування. Ви навіть можете згадати якісь кейси з вашого життя.
Бренди мають історію, і клієнти можуть покласти ваш бізнес на якусь полицю у себе в голові, що це погана компанія або нормальна. Чому взагалі це відбувається? Непрофесійна комунікація. Основна причина в тому, що хватають якихось спеціалістів подешевше, особливо в маркетингу, в агенціях. Люди живуть одним днем. Взагалі, оце одноденне мислення – це велика проблема українського бізнесу, яку я бачу. Давайте зараз поговоримо про принципи комунікації, які є нормальними. Трохи дам вам досвіду свого з глобального ринку, на якому я працював з міжнародними клієнтами. По-перше, якісне виконання проєкту в сфері послуг і взагалі якісна робота, вона передбачає, що ви завжди робите трохи більше, ніж те, про що ви домовлялись з клієнтом. Англійською цей підхід називається to go extra mile або extra mile delivery. Мабуть, ви про це чули. Якщо ви можете викликати у клієнта якийсь вау-ефект своїм обслуговуванням, то це круто. Якщо не можете, то просто хоча б спілкуйтеся послідовно. Професійними рисами комунікації є прозорість і послідовність, коли ваші менеджери відповідають на всі питання і реагують на всі запити. Добре, якщо ви можете передбачити можливі проблеми і побажання клієнтів і відреагувати на випередження, що зробити для них наперед. Гарною практикою в маркетингу є підтримка вашої роботи або колишніх проєктів, коли клієнт звертається через кілька місяців або навіть років, і ви все ще його проконсультуєте. Тобто ви все ще надаєте допомогу по цим минулим проєктам. Ні в якому разі не можна припиняти відносини, якщо клієнт пішов або проєкт завершено. Не можна забирати доступи до наданих ресурсів, матеріалів, файлів. Ви маєте підтримувати відносини. Також поганою рисою в бізнесі є проявляти емоції. Це непрофесійно. Щодо домовленості. Звичайно, домовленості мають виконуватись, і якщо вони були усні, то вони теж мають виконуватись, ви маєте їх десь записувати, занотовувати в якийсь CRM, щоб не забути, тому що ми можемо просто банально забути, якщо у нас багато зустрічей йде різних, можемо забути, кому ми що обіцяли. Тому я це все особисто занотовую в CRM. Є там CRM з мобільними версіями або якісь блокноти в телефоні. Крутою практикою у сфері послуг є також ведення і надання документації на всі ваші проекти. Це щось таке нове, мабуть, на нашому ринку. В нас взагалі не дуже люблять надавати документацію, бо вважають, що клієнт може піти до конкурентів, інших підрядників. І, можливо, це странно, мій заклик буде звучати про те, що не треба утримувати клієнтів. Взагалі, утримувати клієнта і робити якісь прив'язки – це погана практика. Робити прив'язки, коли ніхто, крім вас, не розуміє, що було зроблено на проєкті, клієнт якось від вас залежить, або ви там якісь паролі зберігаєте і доступи, які в нього немає. Це все погана практика. Бажання компанії все зав'язувати на собі виникає через страх конкуренції. Адже більшість бізнесів і невеличких компаній в Україні, вони взагалі не конкурентні, давайте прямо про це казати. Вони базуються, їхні бізнеси на якихось незначних перевагах, і клієнти легко йдуть і шукають собі нових вендорів. Тому правильна комунікація і не нав'язування своїх послуг, вона може стати навіть додатковою перевагою в вашій компанії. Ви можете їм сказати, йдіть, пошукайте по ринку, поспілкуйтеся з іншими, можливо, ви там навіть знайдете щось дешевше, це нормально. Але якщо ви нічого не знайдете або захочете повернутися, ми вам раді, ми з вами будемо працювати залюбки. Ми дуже в Україні недооцінюємо фактор суб'єктивного сприйняття та особистих відносин з клієнтами. Що таке суб'єктивне сприйняття? Це коли ви як клієнт думаєте про якийсь бренд або компанію, що вони вам подобаються, але ви не можете пояснити чому. Просто вони якісь прикольні ребята, просто вони вам подобаються, навіть без причини, якісь вони приємні. І в бізнесах, що пов'язані з послугами, це є ключовий фактор утримання клієнтів, оцього ретеншн показника.
Коли ви показуєте клієнтові, що вони можуть піти до інших, що ви їх не тримаєте, це також допомагає вам відібрати і працювати далі лише з лояльними клієнтами. Лише з тими, хто дійсно бачить переваги вашого бізнесу і вашої компанії. Це також допомагає уникнути немотивованих і цінових клієнтів, які шукають щось подешевше. В маркетингу ми бажаємо працювати в основному з тими, хто нас знайшов сам. З тими, хто до нас приходить з розумінням, навіщо ми взагалі їм потрібні, і навіщо працювати саме з нами. Тобто вони через якийсь контент нас знаходять, або якось там від знайомих приходять. І це набагато краще, ніж просто переконувати когось працювати з нами. Друзі, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти по цій темі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, які теми вам цікаві з бізнесу, підприємництва, маркетингу. Я зроблю наступний контент згідно з вашими запитами. Дякую і гарного вам дня!